З цікавістю та жвавими обговореннями учні сьомої школи гуртуються біля нової будівлі на шкільному подвір'ї. Що це за споруда і яке її призначення? Учні поки жваво обговорюють версії. Ну, ми думали, що там комарі живуть. Ми прийшли, навіть не знали, що це було таке. Ми думали, що це була дошка для відвідувачів школи, а потім вже поняли, що це буде. Ну, це якийсь декор такий. Наскільки мені розказували, що там ми будемо ходити, виходить, на біологію, що там буде пізнавати щось. Ось так, все, що мені розказували. Ми взагалі з дівчатами любимо там фоткатися. Готель для комах, ресторан для тварин – так комашники називають в Австрії, де вони є на кожному шкільному подвір'ї. А в Україні це перший шкільний інсектарій, і встановили його в Ужгородській школі номер 7. Багатоповерхівку для комах облаштували кімнатами з цеглою, деревиною та сіном. Все для комфортного життя маленьких істот. Ще минулого року не знала, що це таке, і директор школи. А коли їй запропонували встановити інсектарії на шкільній ділянці, довго не вагалася. Каже, це не тільки цікаво, незвично, а ще й корисно для довкілля. Я погодилася відразу. Чому? Територія нашої школи дуже сприяє для створення саме такого роду. Це, по-перше, цікавинка. Він є перший в Україні шкільний. В ньому будуть розводитися, значить, корисні комахи. Комахи, які будуть завлікати до себе птахів. Це є, а птахи, вони є невід'ємною частиною нашої екосистеми. Тому я погодилася відразу. Це цікаво буде і для учнів, це буде цікаво і для мешканців нашого району. Ідею підгладіли в австрійців, розповідає один з ініціаторів комашиного готелю Федір Шандор. Над втіленням працювали місяць, і все за гроші меценатів. Ми взяли цей вдалий вже провірений експеримент і запропонували дирекції школи. Молоді хлопці стали спонсорами, жодної копійки з бюджету школи, жодної від батьків, жодної з місцевого бюджету. Це суто меценатські кошти. І запропонували хлопцям і випускникам проєкту «Україна-Норвегія», це люди, які перебували в зоні АТО, і вони зробили. Тобто ми вбили кілька соціальних зайців і, власне, зробили подарунок мікрорайону Радванці, де знаходиться школа номер 7. Не надто популярні в нас, але необхідні для міста. Так про інсектарії відгукується еколог Оксана Станкевич. Подібні готелі для комах непомітно для людського ока, але значимо для довколишнього середовища, розширюють розмаїття комах в місті. Відповідно, збільшується кількість птахів, бо кормова база для них зростає. Зараз це досить так модно, поширено по містах Європи, оскільки в місті дуже спрощена структура якраз біологічного компоненту. Тобто особливо від цього страждають якраз комахи, комах дуже мало. Як правило, біля таких будиночків для комах садять багато аромогрядок, інших елементів, так само пермакультури. Це, власне, для оживлення міського середовища. Пізніше інсектарії планують розбудовувати. На деревах повісять ще маленькі будиночки для комах. Вже наприкінці цього тижня сюди підселять перших мешканців. А результати та дієвість інсектарію можна буде оцінити тільки з наступної весни.